Напевно, у кожного хоча б раз виникало бажання вирушити у відпустку за кордон. Але деякі так і зберігають думки виключно на етапі такої собі мрії. А ось інші бажаючі сміливо вирушають на зустріч незвіданому. В будь-якому випадку майбутній турист уявляє собі відпустку і пригоди, які на нього чекають. Та далеко не завжди ці пригоди приємні та відповідають обіцянкам туристичних фірм. Ольга разом з чоловіком вирушили у довгоочікувану відпустку, але сподівання виявились кращими за реальність. Ми з мужем планували полететь в свадебне путешествие. Очень долго мониторили в интернете, гуглили, но все-таки решили обратиться к туроператору, который и посоветовал нам курорт. Очень ярко описывали, потому что у нас был средний бюджет, по-моему, $750. Это как бы, ну, не маленькая, небольшая сумма, я считаю, на двоих это средняя. Не помню, там горящая путевка или не горящая была, но описание было яркое. 5 звезд, море рядом, бассейн большой, кухня европейская, турецкая. То есть там вообще нам так рекламировали, что мы, конечно же, выбрали этот курорт. Як же уберегти себе від неприємних сюрпризів, що можуть очікувати по прибутті на місце відпочинку? Адже умови, які ми отримуємо, є фактичними і оплаченими, так що змінити їх неможливо. Мінуси, я би сказала, що там преобладала європейська все-таки кухня, тобто там із турецьких блюд було дуже мало. Мінуси. Плюси, большой плюс, що рядом море. От ми постійно були на морі. 7 днів, яких ми відпочивали, це було море. Басейн був маленький, да, їда не супер, кімнати маленькі, розвлечення теж не особе, тому що аніматори дуже багато лінілися, і якби в день вони там проводили, ну, кілька ігор. Отож, до вибору місця відпочинку потрібно підходити досить відповідально. І особливо цінними будуть поради друзів та знайомих, які вже побували в місцях, куди ви тільки збираєтесь. Наверное, нам повезло с тем, что у нас был все-таки хороший туроператор в плане том, что нас доставили, нас поселили, как бы предоставили нам все удобства, комфортабельные автобусы, перелет и так далее. То есть это нам понравилось, и как бы первый день отдыха тоже нам очень понравился, потому что мы отведали очень много мест, но потом ты понимаешь, что когда уже третий, четвертый день, то уже надоедает. Развлекательной программы нет, либо же скучно, еда однотипная, экскурсии дорогие, хамамы, массажи тоже очень дорого, то есть пытаются выбить туриста как можно больше денег. Для правильного выбора не варто поспешать. Ретельно узгодить все потрібні вам послуги і звертатися до перевірених та надійних туристичних агенцій, що вже зарекомендували себе з найкращого боку. Що ж, друзі, і наразі я пропоную поспілкуватися з нашою ранковою гостею, яка повідомить нам, поділиться секретами, як зробити свій відпочинок якісним, комфортним, зручним і дійсно найкращим. Тож у нас рубрика «Ранковий гість». Тож в нашої студії завітала власниця турфірми Оксана Руденок. Доброго ранку вам. Добре. Як ми вже побачили із сюжету, що відпочинки бувають різні, і хороші, і погані. А ось чи бували у вас такі випадки, коли ваші клієнти були незадоволені результатом? Скажу, что я туризмом занимаюсь уже 27 лет, вот в феврале было, поэтому не меняя название фирмы и фамилию, говорит о том, что мне не стыдно выходить в люди и говорить о том, что у меня все туристы, которые планировали свой отдых, съездили, отдохнули, вернулись и продолжают путешествовать. Это важно. А ось чому виникають такі випадки, коли люди планують собі якісний відпочинок, вони вважають, що приїдуть і дійсно буде те, як їм пообіцяли? Тобто людина, коли обирає відпочинок, вона чогось очікує, те, що їй обіцяють, а в результаті нічого з того, що обіцяє турфірма. Ну, це залежить від професіоналізму менеджера, який підбирає направлення, тому що перш ніж відправити туриста путешествовать, потрібно зрозуміти, що він реально хоче, а не просто заробити гроші і відправити туди, куди, ну, тобто, звичайно кажуть, скільки у вас грошей?
Ну, вот на эту сумму, конечно, можно подбирать, но здесь нужны другие критерии. Что бы вы хотели от отдыха? Едете ли вы с детьми или со взрослыми? То есть молодежный, семейный отдых. Тобто навіть за невелику сумму можна зробити комфортний відпочинок, який сподобається людям. Можна, да, только правильно нужно подобрать тур всего лишь. Як це правильно зробити? Ось порада зараз для наших глядачів, коли вони приходять до туроператора, що необхідно повідомити і на що звернути увагу, що буде питати туроператор для того, щоб відпочинок був комфортним? Ну, я думаю, що в першу чергу потрібно, мабуть, подивитися документи уставні. Потому что от этого зависит многое. То есть кто реально является то ли властником, то ли менеджером. Работает он официально или он случайный человек, зашел сегодня забронировать вас, взял вам деньги и до свидания. Поскольку я знаю, что сейчас запрещено брать наличные. Поэтому если вам выставляют счет не карточку, а реально счет, то вы имеете гарантию о том, что вы бронируете тур. Ну, а дальше зависит от того, как вам помогли подобрать тур. Сказали ли вы все свои пожелания, их учли или нет. То есть тоже зависит от этого многое. Ось як під час вибору турфірми, на що потрібно звернути увагу, щоб не натрапити на аферистів? Ось, наприклад, документи ми перевіримо. Нічим не відрізняється від звичайних людей, тому тут я, мабуть, в цьому не зовсім експерт. Ну, я думаю, що потрібно звертатися просто до професіоналу. Ось як відрізнити професіонала від афериста? Змоделюємо ситуацію, коли людина приходить, на що варто звертати увагу? Ось перше це ми дивимося на документи. А ось потім, що якісна турфірма, дійсно смотрите, офіційна, має для зробити? Для того, щоб забронювати тур, потрібно, во-первых, ваші документи і оплата. В присутні нікуди ви не торопитесь, тобто ви ждете, поки вам не составлять договор. Договор може бути заключен спочатку на бронювання тура, якщо зарані, ну, моментальне підтвердження готелю, або ж ми пишемо, що ми зробили бронювання, а далі в договорі дописуємо, що бронювання підтверджена, тобто підтвердження, і вже далі. Тобто ізначально составляємо договор о том, що ми хочемо путешествовать і оплатили суму денег за вот такой тур. Тур може бути как-то зміниться, може отель не підтвердиться. Тобто, ну, все одно договор, ви должны уходить, оплатив деньги з договором. А що має насторожити людину, наприклад, коли вона приходить, а їй пропонують 5 зірок за мінімальну суму, вас там буде чекати all-inclusive? Ну, 5 зірок теж стоїть по-разному, можна і за 500, і за 5 тисяч поїхати. Зірки – це, ну, різні готелі, різні направлення. Буває таке, звісно, буває. Ну, я не скажу, що масово, тому що хороший товар стоїть дорого. Но все равно туры бывают, вот бывает такое, что отказной тур. Например, человек заказал паспорт и не успел его получить. Ну, а что, замену не нашли. Поэтому мы помогаем соединить людей, чтобы он мог по какой-то цене продать свой тур. Потому что я уже второй раз не имею права продавать. То есть я, допустим, люди купили тур и не получилось у них поехать. Поэтому думаю, что, ну, страховка важна, потому что бронировать тур можно забронировать тур и застраховать от невыезда. А ось які фокуси або такі підступні задуми можуть підготувати туроператори для людей, які приходять замовити путівку? Ну, я не думаю, що всі готують якісь заговори. Просто... Ну, наприклад, якщо це шахраї. Не получалось мне видеть шахраев. Я потом, бывает, я после шахраев с туристами общаюсь в дальнейшем. То есть они приходят уже каким-то, после, когда обожженные приходят, и уже тогда потихоньку рассказывают, как у них, ну, не хочется ж по-больному переспрашивать. Если человек сам рассказывает, рассказов много. К сожалению, а поділіться з нами найяскравішим випадком, коли до вас приходили, дійсно, що вже ахова ситуація, обманули, так обманули клієнта. Ну, буквально от воскресенье, дома, в выходной, люди звонят, кто-то пообещал горячий тур, а человека отпуск ограничен. Звонят, и так нужен, пришлось брать, бежать и ехать, и оформлять. И... То есть вот, продали тур, который не существует, да. Ось так. А ось якщо людину обманули, які права має клієнт, відпочивальник, той, що відпочиває, і що він може вимагати? Тобто, коли він приїхав і дійсно, наприклад, він планував, що буде якісний готель, а там умов зовсім ніяких немає. Планувало, що триразове харчування, харчування один раз.
Ну, это, наверное, невозможно, потому что, когда вы бронируете тур, мы вам предоставляем три документа. Это ваучер на перелет, авиабилет, страховка и ваучер на проживание. В ваучере на проживание указано... Все эти нюансы. Да, указано, какое питание, какой номер ви забронювали. Ну, тобто, якщо так немає цих документів, то це вже варто задуматися. Ви без цих документів нікуди не вилетите. Ці документи практично дають всі, у нас стандарт для цього. Ну, ось якщо цих людей, їм дали ці документи, але кошти ви не заплатили, так розумію, їм ніхто їх не повернув. Що їм робити? Суд. Згідно чинного законодавства, тобто, для того, щоб подавати документи в суд, потрібно реально проверить, прежде чем покупать путевку, работает ли эта фирма. Сейчас же есть разные реестры везде, поэтому можно проверить, насколько давно, платит ли человек налоги, работает ли под черную, ну, по-разному же бывает. Выставляет он вам счет, это гарантия, потому что вы имеете не клаптик бумажки, который выписали, а реальный счет. Вот тогда уже можете судиться і доказати, що ви купили такий тур і ви не отримали нічого. Пані Оксана, а зараз хочеться подивитися на іншу сторону медалі, тому що завжди, коли людина не задоволена відпочинком, кажуть, що винен туроператор. А чи буває так, що є досить примхливі клієнти, для яких умови ті, які їм пропонують, дійсно відповідають, вони на них погодились, а в результаті кажуть, ні, я такого не хочу, мені було погано, це все ви винні. Там сонечко сильно гріло. Ну, я вам скажу, що віддих залежить на 90%, мабуть, від самого клієнта. Якщо він на це настроєн і хоче віддихати, то, мабуть, буде... Ну, я, наприклад, не несу відповідальності за погодні умови, але тим не менее, в туре пытаюсь сделать атмосферу более приятную, чтобы человек мог, например, альтернатива. Допустим, если тур по Украине. Случается так, что неплохая дорога, где-то погода не такая, как мы планировали, а в итоге получается, что-то приходится заменять. Вот пошел дождь, естественно, есть альтернатива, там есть музей, там есть какое-то интересное мероприятие проходит, поэтому главное забудьте о туристе. Тобто ви ще в турі також допомагаєте людям, як якщо якась виникає ситуація, то... Є слово Viber, зараз всі вміють їм користуватися, і ми навсегда на связи. Тобто на зв'язку? Да. А що ж ви порадили для наших телеглядачів перед тим, як вони будуть планувати свій відпочинок? Що вони мають знати, що зробити? Відпочинок був якісним. Я думаю, що чоловік, який зібрався відпочити, він повинен просто прийти в турфірму, розказати, що він хоче, як він собі це представляє, і разом з менеджером підібрати собі тур по своєму і кошельку, і пожеланням, і всьому. І обов'язково перевірити документи. Підсумовуючи нашу розмову, хочеться задати останнє питання. Чи можна зробити дійсно такий коефіцієнт, що і ціна, і якість будуть на рівні, і за невелику ціну можна отримати гарний відпочинок? Можна, просто багато людей не довіряють уже, попадали. Поэтому, когда что-то реально предлагаешь недорогое, о, там что-то не так. Бывает такое, что, допустим, я набираю тур как оператор, и для старта могу 2-3 места предложить за минимальную цену, чтобы начать набор группы. Поэтому, может быть, цена в разы меньше, и это некоторые люди смущаются. Но те, кто знает, они успевают первыми бронироваться. Що ж, друзі, тепер маєте ще один лайфхак від нашої ранкової гості. Якщо встигнете бути першими, можете отримати гарну знижку. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Вашим клієнтам ми бажаємо тільки якісного відпочинку, а вам бажаємо тільки задоволених клієнтів. Спасибо. Тож нагадуємо, що до нашої студії завітала власниця турфірми Оксана Руденок.